І виверження вулкана в Новій Зеландії підтвердили загибель 5 людей, ще 20 постраждали. Загалом поблизу Вогняної гори перебували кілька сот осіб. Деякі туристи прогулювалися просто біля кратера. До району відправили рятувальні гелікоптери. Вдалося вивезти десятки людей. Вулкан White Island – один із найактивніших у Новій Зеландії, розташований на острові за 50 кілометрів від узбережжя. Виверження почалося несподівано і раптово. Нині вулкан викидає у повітря кількакілометровий стовп диму і попелу.